Мер Миколаєва Олександр Сянкевич нещодавно провів робочу нараду на комунальному підприємстві «Елуавтодоріг». Разом з його директором Віталієм Шевченко вони обговорили стан справ та з'ясували, наскільки підприємство готове до відключень електроенергії. Детальніше про це дивіться у матеріалі. Фахівці комунального підприємства «Елуавтодоріг» займаються очищенням і будівництвом зливової каналізації у Миколаєві, а ще відповідають за ямковий ремонт доріг та обслуговування мостів. Переоцінити роботу комунальників доволі складно, адже вони щодня працюють на благо міста. На жаль, цього року коштів, які ми виділили на це підприємство, набагато менше, ніж потрібно для повноцінної роботи цього підприємства. Але сподіваюся, що у другій половині року ми зможемо виділити додаткові кошти, щоб робити ямковий ремонт більш якісно і більшими картами, а будівництво ливньовок відбувалося більш стрімкими темпами. Аби обговорити ситуацію на підприємстві, стан техніки, а ще його готовність до відключень електроенергії, на «Елуавтодоріг» провів робочу зустріч миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Зокрема, директор підприємства Віталій Шевченко поділився планами роботи по місту, а також розповів про основні проблеми. Підприємство займається зимовим утриманням доріг в місті Миколаєві, тому оглянули запаси солі. Якщо зима буде не дуже суворою, то цього запасу нам вистачить. Але якщо буде великі снігопади, це буде для нас викликом, тому думаю, що треба буде контрактуватися додатково по солі на 2024-2025 зимовий період. Комунальники сподіваються на підтримку з боку міжнародних донорів. Вони запевняють, що докладатимуть максимум зусиль, працюючи в інтересах громади, аби лиш були необхідні ресурси. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».